зараз я хочу з одного боку пояснити вам, що відбувається у моєму інстаграмі і чому я стільки років веду інстаграм і стільки років існую як регулівна в просторі соцмереж, а підписників у мене і 5000 немає, попри те, що, ну, наприклад, на ютубі ви бачите скільки 1217. Справа в тому, що мої соцмережі рік тому повидаляли дуже активно, а потім ще раз повидаляли, видалили мій приватний інстаграм, мій інстаграм регулів декілька разів, ви можете побачити в описі, що це вже третій профіль, видаляли, знову ж таки, мій ютуб, ви про це знаєте, видалений мій фейсбук з усіма постами, які були за там 5-7 років. І з соцмережами у мене дуже велика проблема. Тим не менш, я зараз знову повертаюся до інстаграму для того, щоб активніше його наповнювати, для того, щоб використовувати цей майданчик з користю, як в інформаційному плані, так і для збору коштів. І от зараз я хочу вам розказати про розіграш-аукціон, який ми разом з Максимом Сичем вирішили зробити. Наважилися на це, не зважаючи на те, що інстаграм-платформа у мене поки що не дуже багатолюдна, але всі посилання є вже в описі до сьогоднішнього етеру, і зараз я розкажу, що ж це за розіграш. Ну, фактично, ви бачите лот, і ви бачите людину, яка підписала цей лот, що ми розігруємо. Найцікавіше, що це картина вишита бісером, не чужою людиною. Це картина вишита бісером, а матір'ю Максима Сича. Можливо, ви знаєте, хто це. Це редактор, який з регулярно вже дуже-дуже довго, дуже багато років. Ми співпрацюємо з моменту, коли я вперше проводила прямий ЕТР, запрошуючи гостей. Боюся збрехати, але, мабуть, так. Вперше проводила прямий ЕТР, запрошуючи гостей в студію на Ісландію, на кіностудію Довженка. І я тоді проводила розіграш для того, щоб переможець міг потрапити на ЕТР, за куліси, сидіти за кадром, сміятися. І цим переможцем став Максим Сич. Ми познайомилися, і я зрозуміла, що ми можемо співпрацювати. І от минуло багато років, і ми з Максимом вирішили ще зробити один розіграш. І це розіграш і аукціон, точніше, це аукціон ми проводимо, але паралельно разом з аукціоном ми проводимо також взагалі стандартний збір коштів, який постійно ми підтримуємо різних наших захисників. І цей збір у нас буде для розвідувальної роти 33-ї окремої механізованої бригади. Що можна зробити для того, щоб взяти участь або у аукціоні, для того, щоб отримати картину, або у розіграші, який запропоную я? Отже, аукціон. Мама Максима Сича вишила картину, а автограф на цій картині залишив абсолютно класний, я не знаю, льотчик з нікнеймом West. Ви теж посилання на нього можете знайти під в описі до сьогоднішнього відео. У нього теж є інстаграм, можете слідкувати за його польотами. Я, знову ж таки, говорю на фоні, тому що боюся, що авторські права на музику мені поріжуть, але ви можете підписатися на West і слідкувати за його польотами в інстаграмі і бачити, як наші льотчики готуються. І це зараз, я боюся помилитися, але мені здається, що Вест зараз на літаку винищувачу Су-27. Ну і, власне, на картині ви можете побачити цей же літак-винищувач. І для того, щоб отримати його, я прошу, ви можете взяти участь в аукціоні. Перша сума, за яку ви можете отримати цю картину, це 5000 гривень, і кожен наступний крок – це 500 гривень. Але, крім того, ми, звичайно, відкрили банку, монобанку, де збираємо кошти, взагалі всі кошти, які ми зберемо від цієї картини і від того збору, який ми робимо разом з Максимом, ми відправимо, як ми говорили, як я говорила, на розвідувальну роту 33-ї окремо механізованої бригади. І тут
Окрім того, що ми беремо, що ми організовуємо аукціон, і я дуже прошу вас долучатися до нього, бути активними. Я також хочу сказати, що всі, хто просто докладуться копійкою у збір, який теж закріплений у банці, і ваш внесок буде більше, ніж 250 гривень, ви отримаєте можливість виграти у розіграші подарунок від мене. Це не така глобальна штука, але теж мистецька. Це хустка брендована. Це моє зображення. Його зробив Ярко Стрийський. Тут є підписи, також на його інстаграмі дам посилання. Це хустка, і це хустка, яка є такою першою ластівкою стосовно того, що я все-таки збираюся зробити мерч. І цей мерч рано чи пізно з'явиться. І я думаю, що серед мерчу буде оця хустка. Не знаю, пишіть своє враження, подобається вам вона чи ні. Це я читаю оргію. І ви можете побачити всі ознаки того, що це я, тому що тут цьомки-бумки і тач. І я вас прошу бути активними як в аукціоні, так і у зборі, який ми проводимо, для того, щоб ми змогли направити хлопцям якусь важливу, значну суму коштів, за яку вони зможуть придбати все, те, що їм необхідно. Тож, іще раз, показую свій інстаграм, це мій інстаграм, підписуйтесь на мій інстаграм. Маю надію, що коли я в четвер буду нагадувати вам про цей аукціон, про цей збір, а в четвер я буду все ще нагадувати, бо аукціон триває до п'ятниці, можете брати участь, і збір триває до п'ятниці, можете брати участь, скільки хочете. Підписуйтесь на мій інстаграм, там будуть апдейти і нагадування вам про цей збір, і знову ж таки показую, хто підписав картину і як виглядає сама картина. Маю надію, що я вас точно заохотила, тому що навіщо використовувати соцмережі, як не на це. Попри те, що ми соцмережі багато разів зносили, я повертаюся у великий спорт, бо що робити? Лесик стає все старшим, Лесику вже півтора, і у мене з'являється все більше і більше часу на те, щоб працювати і бути більш ефективною у своїх соцмережах.